Вітаю глядачів на телеканалі ТВІ сьогодні в нашій студії Руслан Кошулинський, кандидат на посаду президента України. Єдиний кандидат від об'єднаних націоналістичних сил. Пане Руслане, я вас рада вітати в нашій студії. Мої Давайте вшанування. почнемо із президентської гонки. Майже от менше двох тижнів уже залишилось до виборів. Ви дуже багато вже поїздили по регіонах. Ви бачите настрої людей. От на ваш погляд, після революції гідності, у нас додалось у людей відповідальності за те, кого вони обирають. Ну, і усвідомлення, річ. що треба Україні, от і, і в зв'язку з цим, кого ж з кандидатів обрати? Ну звісна річ, враховуючи те, що у нас ще й війна, тобто політична культура е, зростає, і люди розуміють, що до прикладу, президент він перш за все верховний головнокомандувач. І два його базових завдання це все таки зовнішня політика і оборона. Тобто, він каже: Хлопці, я пішов воювати, а ви всі за мною будемо обороняти свою країну. Е, Ну, частина кандидатів, звісно, річ намагається е, обіцяти все і всім, всіх багато, всього мало. А як ви це будете втілювати? Адже власне п'ятий розділ конституції саме говорить про те, що саме такі повноваження є в президента. А парламент, враховуючи те, що в нас парламентсько президентська форма правління відповідає за формування більшості обрання кабінету міністрів, економіка, господарська діяльність, ну і законотворча діяльність парламенту саме у такий спосіб. І люди е, дають відповідь, як закінчувати війну, тобто дають запитання для кандидатів, як будувати мир, справедливий мир для українців, і ця? Ну, ці питання лунають чи з заходу, чи з сходу, півдня чи півночі однаково сьогодні, от скандал в Укроборонпромі як людині, яка була на війні. От на вашу думку, що це таке от зараз? Наскільки це небезпечно для країни? Взагалі сама модель «Укроборонпрому», створений створена 2010 році указом Януковича. І Азаров тоді на посаду директора поставив пам'ятаєте, такого був Соломатін, громадянина Російської Федерації, Була практично така. для розкрадання і е, занепаду військово-промислового комплексу. Е, цей орган нічого не виробляє, він нічого не продає. Це є надбудова, це є визискувач, паразит. Тобто, після того як вони це зробили, вони просто на цій схемі почали відмивати гроші і вбивати нашу оборонну промисловість. Нова влада, яка мала прийти. 2014 року мала би, напевно ж, ліквідувати ці схеми Януковича. Вона просто осідлала ті самі схеми, і на цих самих схемах поставивши своїх людей, батьків, дітей, які почали розкрадати. От нещодавно приїхав, був на Донбасі, заїхав до своїх, з'їхав Авдіївку, Мар'янку, в правий сектор, Карпатську Січ, в 44-ту бригаду, 93 третю. Ну, хлопці по інакшому частково оцінюють ці події. Вони показують, що це не просто вкрадені гроші. Це не просто навіть саботаж, тому що е, замовлення, які мали йти на наші заводи, вони ж пішли куди? В Росію до країну агресора. Це не просто мародерство, це реально співучасть у вбивстві. Ви вкрали, ви не додали. Це значить, хтось загинув кожного дня. Практично хтось в нас загиблий або поранений. Чомусь наша влада думає, що це просто так минеться, не минеться, починаючи від внутрішнього відчуття українців, закінчуючи нашими партнерами за кордонами, які не хочуть мати справи з Україною, які не розуміють, а ви як вважаєте, що можна взяти запчастини з Російської Федерації без того, щоб ФСБ про це знало, і завести просто так в Україну? І ви хочете мати надійних партнерів за кордоном, які будуть вам допомагати, а ви в той самий час з країною-агресором торгуєте, заробляєте на крові? Ну, звісно, річ, ці аргументи, які наводять сьогоднішня влада, це нікуди вони не влазять. Тому величезний негатив після таких речей, і допоки на превеликий жаль влада залишається на місці, люди будуть не покарані і справедливості, яка би мала бути, навряд чи ми отримаємо. Це все таки мирне урегулювання. От як ви бачите цей процес? З ким домовлятись, що робити, що це має бути, щоб ми нарешті здобули мир, повернули окуповані території, відновили територіальну цілісність. Враховуючи, що вона дуже потужний ворог, дуже складний і дуже сильний. країна, яка має ядерну зброю, космічні війська, яка пропагує і роздає, так би мовити, агресію по всьому світу. Відповідно, першим завданням, які вкрай необхідні, це сучасні високотехнологічні збройні сили. Без того ми нікуди не дінемося. Один раз вже влада України віддала ядерну зброю. Казали, світ стане перед нами на коліна. Встав? Ні. В світі поважають лише сильного. Будете сильні, будете мати потужну, сучасну, е забезпечену армію. Так, будуть вас боятися, будуть вас поважати. Без цього ми нікуди не, не можемо діти. Ми самі виготовляємо найсучасніші танки. Булат, оплот, харківський завод імені Мінімалившева випускає танки оплот, але вони точно не йдуть в українську армію, десь туди, в Індонезію, умовно, але не в українську армію. Нам вкрай до потреби. Серйозний ракетний щит, ракети дальністю 500-600 кілометрів. В них досі немає. Ми самі випускаємо КБ «Південне» ракетоносії, а в українській армії їх немає. На превеликий жаль, ми не зможемо відновити сьогодні ядерного статусу. Не зможемо. Останні 24 кілограми збагаченого урану Янукович подарував Хіларі Клінтон за фотографію з Обамою, але не ядерні стратегічні сили вкрай до потреби. В нас немає і морської частини. Досі жодної державної програми кораблебудування, корвети, фрегати, мінотральні, десантні королі відсутні без зовнішньої допомоги дуже складно. Чи можемо сказати, що ми тільки військово переможемо? Ні, не можемо. Але зупинити, щоб ворог навіть не думав просуватися. Так я думаю, що наші телеглядачі свідомі того, що Росії не треба було окремо частка Донбасу чи окремо Крим. Вони претендували на відновлення всієї території радянського союзу. Тому. Тільки тому, що наші війська їх зупинили на Донбасі, вони далі не просувалися. Вкрай до потреби реалістична зовнішній тиск. Часом ви чуєте так званий нормандський формат. Умовно, друзі України, Німеччина Франція будуть тиснути на Росію. Економічні санкції. економічні санкції діють з літа 2014 року. Німеччина разом з Росією в обхід України будує газогін, Північний Потік-2. Да. Якщо вони добудовують, Україна щорічно втрачатиме понад 3 мільярди доларів. США. Це наші друзі чи бізнес-партнери Путіна? Чому не залучили Сполучені Штати Америки і Велику Британію? Підписантів буде перського меморандуму. Можете порівняти бюджет збройних сил України. Близько 3 мільярдів доларів США. Бюджет збройних сил Росії понад 70 мільярдів доларів США, а бюджет збройних сил Сполучених Штатів Америки 719 мільярдів доларів. США. Можуть? можуть? Можуть. Тільки треба бути надійним партнером. Сьогодні, на вже я спілкуючись з представниками нової влади Америки, вони прямим текстом кажуть: ви не надійний партнер. Ми, Америка, втрачаємо гроші, застосовуємо економічні санкції проти олігархів московських, які фінансують війну, а ви з ними торгуєте. Альфа-банк Фрідман, ми проти нього санкції, а він у вас спокійно заробляє. 11 з 24 обленерго, власник, екс-віцеспікер Держдуми Бабаков в центрі Києва, величезний торговий центр Океан Плаза належить правій руці Путіну Аркадію Ротінбергу, фірми, які будували Керченський міст. Ми проти нього санкції, а ви з ним торгуєте. Американці прямим текстом кажуть: якщо ви хочете, щоб ми з вами працювали, щоб ми вам допомагали, будь ласка, визначайтеся, у вас гібридна війна чи у вас гішефтна війна? Так ви з ними торгуєте? Чи ви з ними воюєте? У вас кордон закритий? Ні, у вас е бізнес-інтереси заборонені. Торгівля з країною агресором ні. У вас дипломатичні стосунки розірвані? Ні. Тому базове, що треба зробити, це усунення олігархів від управління країною. Ми підготували антиолігархічний пакет до корінних перетворень. Це законопроекти, які ми роздали по всім органам місцевого самоврядування для ознайомлення. Я щиро вдячний і сумським радам, які підтримали 250 місцевих органів влади, звернулися до парламенту з підтримкою цих законопроектів. Тобто це є покрокові дії, що треба робити для усунення олігархів. Бачите, сьогодні всіх кандидатів багато, і вони обіцяють всім і все. А як ви це будете втілювати? Всіх багато, всього мало. Отож, я пропоную конкретні кроки, і вже навіть законопроекти зареєстровані в парламенті. Що треба з цим робити? Заборона виведення коштів в офшорні зони, повернення грошей з офшорних зон. Ну, це ключове, але за це парламент не голосує. За даними Академії наук з України виведено 154 мільярди доларів. США. Кабмін просить мільярд два-три під відсотки МВФ у 154 виведено. А навіщо Вжов... тоді ми беремо гроші МВФ? Саме не? так. А в нас влада міняється тільки двома шляхами демократичним або революційним. І тому працедавці наші, українці, в жовтні місяці мінятимуть парламент. Отоявимося ситуацію в травні місяці. Кушулинський президент так, парламент старий, але Кушулинський має право законодавчої ініціативи як президент, і вони не можуть заховати в далекий ящик законопроекти президента. Вони зобов'язані розглядати їх як невідкладні. І, от уявляєте, Кушулинський запрошує до адміністрації президента представники фракції каже, прошу поставити на голосування повернення коштів з офшорних зон, заборона приватних монополій, олігополій заборона приватизації стратегічних підприємств, перегляд незаконної приватизації. Не можуть обленегро, облгази бути в приватних руках. Не можуть максимальне сприяння малому середньому бізнесу, адже саме там є робочі місця. Сьогодні у нас 8,5 мільйонів працюючих людей. З них 7 мільйонів це малий середній бізнес, тільки півтора мільйони великий олігархічний бізнес. Кому треба допомагати? Та звісно, річ, хто треба створ... формувати середній клас саме так. Хто створює робочі місця? Без цього нічого не буде. Нещодавно був в Хмельницькому міський голова Олександр Семчишин Свободівець, питає, скільки у вас робочих місць відкрито за минулий рік? 5200. Ну велика цифра. Як вдалося? У нас велика кількість працює в малому середньому бізнесі при податках. Таких люди закриваються, виїжджають за кордон або працюють нелегально. Ми опустили податок на землю майже до нуля. Головне, щоб сплачували ПДФО податок доходів фізичних осіб. Що формує бюджет міста? Ми сплачуємо 50% місту міста в державну скарбницю від всіх податків. Отже, чим багатше більше робочих міст, тим багатша держава. Хмельницький дотує свого підприємця на 18%. Тільки візьме кредит, відкриє нові робочі місця. 11 перших класів в школах, перший а, Б, В, Г, десь там на ли закінчується. Побудували за минулий рік три дитячих садочка з нуля, 120 місць, 250 місць. Зараз закінчують школу з нуля 17 спортивних майданчиків з штучним покриттям спортивних. І весь е, хмельницький закатаний в асфальт, там можна їздити. Питаю, скільки народилося. За минулий рік на дві тисячі дітей народилося більше, ніж померло. Люди не виїжджають. Приїхали інвестори, поставили заводи, тому що є ким працювати. Значить, можна сприяти своєму, щоб свій заробляв. Тому базове дати можливість українцям заробляти. Якщо ми, українці, не будемо в Україні заробляти, ми або виїжджаємо за кордон, або вимираємо. Іншого варіанту нема. Сьогодні йде економічне витискання українців за межі України. Бо не можуть себе зреалізувати. Ну, от я, колишній заробічанин. Так сталося в моєму житті, що я проїхав, напевно, від находки до Чикаго, півсвіту. Я ніде не бачив українців-заробічан жебраками. Зі своїми руками, головою і хистом вони себе зреалізовували в чужих умовах, тільки не в Україні. Не можуть, бо не створені умови. Тому базове усувати олігархів. Зміна судової системи. От куди не приїду, люди криком кричать про рішення місцевих судів. Просто неймовірно. Тому заміна, будь ласка. Громада, вибирайте собі суддю так само, як вибирайте депутатів, міського голову. Аналогічно, щоб ніхто йому з Києва не передзвонив в судді і не сказав, як він має ухвалювати рішення, як він молоточком має стукати. Бо інакше ми не дамо можливості українцям відчути, що від них щось залежить. В нас навіть закону про місцевий референдум немає, не існує механізму прямого народовладдя. Куда Куди будемо виділяти гроші в нашому місті? На ремонт дороги чи на ремонт приміщення, хто має вирішувати? Посередник, депутат, чи я як мешканець міста? Чому я не маю права цього зробити? Навіть закону нема. Це має бути політична воля головної людини в державі. Правильно? Коли Конституційний суд е скасував. Скасував статтю Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання для чиновників за незаконне збагачення. От які наслідки матиме оця дія конституційного суду, і от які наслідки ну що люди от будуть думати сьогодні? Тепер державний чиновник не має пояснювати, звідки mm -hmm. в нього ж на таку невеличку зарплату державного працівника п'ять квартир, вісім будинків і 12 машин. І ще та стаття передбачала не просто покарання, а санкції, які означають вилучення, конфіскація, навіть спецконфіскація, умовно. Навіть якщо ти записав на жінку те, що і бабцю, і це можна було забрати. Понад 100 справ було порушено проти високопосадовців, депутатів Верховної Ради, членів Кабінету міністрів, адміністрації президента, все вони тепер закриті. Просто. І навіть якщо відновлять цю статтю, закон зворотньої сили немає. Вони практично легалізували свої статки. Тому сьогодні ставлення до України як корупційної держави ну неймовірно велике. Це ознака неповаги і відсторонення від України з вами не можна мати справи, якщо ви у такий спосіб самостійно законно бачите, було звернення народних депутатів до конституційного угу. суду. 59 фу. саме так. Тобто, якщо ви самостійно уникаєте щирості між собою, чому ми маємо вам допомагати, ви знову будете красти ці гроші? Як ви будуватимете нашу зовнішню політику? Кого ми бачимо своїми партнерами? Ну звісна річ, це заміна нормандського формату на ну, так званий Будапештський. залучення, перш за все, найпотужніших країн світу Сполучених Штатів Америки і е, Британії. Нам дуже Коректно і комфортно будувати е, такі альянси, наприклад, Балти-Чорноморські країни Прибалтики, е, які зокрема мають досвід, е, взаємин, важкий досвід з Російською Федерацією. Ми маємо спільні історичні моменти і знаємо, що це є за, за сусід. Тобто Прибалтика, Україна, Польща на превеликий жаль, можемо говорити про те, що Білорусь практично втрачена в нас для нас як серйозного партнера, зогляду на те, що ну практично є васалом Росії, враховуючи кількість угод складених з Російською Федерацією, починаючи від військових. Закінчуючи економіку, яка практично підпорядкована Росії, звісно річ, це і Грузія до Туреччини. Тобто, пам'ятаєте, оця вісь від зварягів греки, оце базова вісь, яка би нам була найефективніша. Цей альянс так, базове завдання це є вхід в НАТО, це максимальне сприяння в тому Русі у держави, максимальні тісні стосунки з ЄС і входження в ЄС. Але ми говоримо про те, що саме у кроки мають бути первинні, поки ми ще не Вступили, ми мали налагодити взаємини довірливі, правдиві, партнерські взаємини з найпотужнішими країнами світу Америкою і Британією. В уряді знову взялись за велику приватизацію. Ви говорили про те, що не можуть бути приватними обленерго і облгази. Але от які підприємства дійсно треба приватизувати, а які ні в жодному разі, і треба їх залишити в державній власності. Ну от ми націоналісти не проти приватної власності. Навпаки, чим більше українці мають, тим краще. Але під час війни ринкова вартість наших державних підприємств чи найвища? Ні, найнижча. То чому Звичайно. їх продавати? Гаразд, якщо м, приватна власність на великі підприємства це абсолютне добро, можете порівняти за час незалежності приватизовано 29 тисяч підприємств, залишилося 4,5. Щось не видно, що ми жили вже як в Америці з цього моменту. Маєте приклад унікальний, напевно, єдиний в Україні е е Івано-Франківськ, міський голова Свободівець Руслан Марцинків. Викупили в держави в комунальну власність збитковий поганий, дуже поганий завод, локомотивно-ремонтний, за 32 мільйони гривень. За перший неповний рік роботи завод сплатив до скарбниці міста 15 мільйонів гривень. Тобто два з половиною роки практично окупність заводу, 220 робочих місць, ще 100 шукають, знайти не можуть. Станочників, фрезерувальників, слюсарів, зварювальників, старше покоління вже не працює, середнє виїхало, а молодше покоління не має де навчитися. Профтехусвіту угу. практично вбили, передали на плечі місцевого самоврядування. Замовлень величезна кількість таких заводів лише два в Україні. То знак запитання: яка різниця? Чи це комунальна власність, чи це державна власність? Чому? При комунальній власності він міг працювати, а при державній він не міг. А може, це в питанні управлінських якостей? Чому ви тільки все продаєте і кричите, що там корупція? Та посадіть когось. Ви хоч когось там посадили? Чи ви тільки хочете штучно збанкрутувати завод і за бесінь його продати комусь? А навіщо продавати стратегічні підприємства? Прибуткові, до прикладу, Одеський припортовий завод. Ну хто продає курку, яка несе яйця? Тобто тут треба шукати відповідь на питання, чому вони так е, дуже швидко хочуть продати. Так, напевно, тут є механізм корупційний і особистого збагачення, замість того, щоб об'єктивно ставати і говорити, що можна, а що не можна. Так, можливо, мала приватизація, але навіщо великі підприємства це продавати? Тому ми категорично проти перш за все стратегічних підприємств. Не можна сьогодні віддавати в приватну власність стратегічні підприємства. Мені хочеться завершити наш ефір. От, мені подобаються ваші слова. Що місія нашого покоління прожити так, щоб уже наші діти не мусили боротись за Україну. От ваші побажання нашим виборцям, саме так я би рекомендував забрати слово виборець, працедавець. Якщо ми поставимо слово працедавець, і сьогодні перед вами стоїть Руслан Кушулинський, який винаймається до вас на роботу. Я винаймаюсь до вас на роботу на посаду президента України, який перш за все є верховний головнокомандович, людина, яка представляє Україну за її межами, яка веде за собою військо, створює загальне керівництво держави. І наше завдання нашого покоління так на наше покоління впало відповідальність зберегти нашу незалежність. І ми маємо бути останнім поколінням, тому що не маємо права передавати свій досвід. Тобто я не маю права власний досвід учасника бойових дій передавати своїм внукам внук, чи дітям. Нехай вже ми будемо останнім поколінням, яке бореться за Україну. А наші діти нехай вже отримують всі найкращі позитиви від найкращої держави, яка буде для них якісним хорошим прихистком і допомогою для того, щоб вони зростали і в мирі в достатку щасливі. Дуже дякую вам за нашу розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі працював Руслан Кошулинський, кандидат на посаду президента України. Від єдиний кандидат від об'єднаних націоналістичних сил. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.